Друзі, усім добрий вечір, доброї ночі, доброго ранку, доброго дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин», мене звати Юрій Бібік, спасибі величезне за ваш вибір. Не забудьте, будь ласка, про лайки, про коментарі під цим відео, ну і, звичайно, про підписку на наш ютуб-канал. Нам було б дуже приємно, вас дуже багато, і нас це вельми тішить. Опція, яка у нас є, яка з'явилася з минулого року, вона називається спонсорство. Спасибі всім тим, хто скористався нею. Ну і всім тим, хто бажає це зробити в майбутньому або, можливо, просто зараз. Дякуємо вам, але запам'ятайте, що пріоритет в допомозі – це Збройні Сили України. З одним із представником з них ми будемо далі говорити. Володимир Назаренко з нами, заступник командиру батальйону «Свобода». Добрий вечір, вітаємо вас. Добрий вечір. Чи можна назвати цей вечір добрий? Давайте скажемо для наших глядачів, що ми перенесли інтерв'ю, тому що був штурм. Розкажіть, будь ласка, деталі. Ну, насправді, кожен вечір і складно назвати вечір, який сьогодні день, який сьогодні час доби, який сьогодні день тижня, який сьогодні тиждень місяця, який сьогодні місяць, тому що вже там п'ятий, чи шостий, чи сьомий, чи четвертий місяць на Бахмутському напрямку суцільне пекло, і ворог тисне з тим, чим може, тому ворог постійно, тобто кожен боєць, загалом всі лінії фронту, зокрема Бахмутського напрямку, напрямку Кремінної, Авдіївки, Майорськ, Вугледар, він на постійне поготові, тому що кожну хвилину ворог може почати штурм як на одному конкретному напрямку, в одній конкретній точці, там, наприклад, той чи інший зводний опорний пункт ТСПшку, чи загалом, як було декілька тижнів назад або тиждень назад, ворог почав штурм там на лінії фронту в 10 кілометрів одночасно і стріляв, гатив всього, чого у нього є. Я маю на увазі піхотне озброєння, і гнали все це живе м'ясо просто вперед. От, власне, сьогодні так само, на жаль, ворог пробував штурмувати малими групами, бігли, в тому числі, прямо по полю, стріляли із мінометів, із АГСів, ну, тобто вдавалися до того, що у тої групи, того підрозділу є в наявності, пробували. У них, в принципі, задача постійно пробувати шукати слабкі місця, створювати ілюзію цього весняного наступу, яким вони всіх лякають, там всю Європу нас лякають. Але, як бачимо, сьогодні наші позиції встояли, дали добрячі прочухани, відсіч, і там і хлопці, які відбивали на позиціях справжні герої, тому що не побоїдно, скажімо так, сміливо, монотонно відбивали, і там мінімум двоє орків сьогодні лишилося просто в полі, до сих пір там десь гниють, остивають, і для них це останні години життя їхні були. Я правильно розумію, що фактично тактика ворогом була змінена? Якщо раніше зеки, ось ці алкаші, стюряги, вагнерівці так звані, так? Вони перлися і просто закидали м'ясом, там без розбору абсолютно. Закидали м'ясом, ззаду працювали заградотряди так звані. То зараз тактика дещо змінилася, вони намагаються штурмовими групами, невеликими, з різних боків штурмувати. Правильно розумію? Вони ходять по замкненому колу, час від часу заходять різні підрозділи. Ми вже там, знаєте, так інколи з іронією, не можу сказати смішно, тому що на війні не до сміху, але з іронією так спостерігати, коли той чи інший підрозділ новий заходить на напрям ділянки, там де стоїть 4-та бригада Національної гвардії, в тому числі батальйон «Свобода», і як вони починають діяти, як вони не обстріляні, видно, що це нове новомобілізоване або нове не обстріляне, вибачте на слові, сміття і м'ясо, і як вони несуть величезні втрати в перші декілька днів, потім затихають, розуміють, що їм немає сенсу десь, як це літературно сказати, показувати свою бурну діяльність, ну, якось виявляти себе, вимахуватись, і просто сидять, чекають, їх ми методично довбимо, наші снайпери, наші розвідники, наша артилерія, тобто ми їх, ну, так потихеньку знищуємо, і десь через тиждень-два їх виводять, спостерігається там певне спустіння і завозять нові підрозділи. Спочатку ми дуже сильно дивувались, тому що декілька місяців нас штурмували і, в принципі, всю лінію Бахмутського напрямку від Солідара, закінчуючи там фактично Курдюмівка-Майорськ, штурмували вогнара. Але ми чули вже декілька заяв, про що свідчить перша заява. 77% компанії «Вагнер» знищено, це чисто
брати 30-40 тисяч. Тобто це дефіцит навіть штат, тобто не те, що дефіцит штатних місць, це вільні штатні місця, які нема ким заповнити. Тобто не добір, не комплект Вагнера складає 77%. Це на початку січня пролунала інсайдерська інформація. Уже всі про неї заявили. Про що це свідчить? Бункерний дід зганьбився його повар на весь світ. Вони не виконали свою задачу взяти до нового року Бахмут. Для чого це було потрібно? Зайти в Бахмут, перезимувати, підготуватися до весняного повномасштабного наступу і зробити оцей анонсований повномасштабний наступ. У них не вийшло взяти Бахмут. Це раз. Вони поклали своє живе м'ясо всіх своїх зеків, зганьбилися на цей світ, тому що вони казали, найманці, це найбільш мотивовані, це професіонали, все таке розказували, бурні заяви, там ледве не кожен цей Рембо, насправді це звичайні галтівники, наркомани, хворі там на різні наркоманські болячки тощо, асоціальні елементи, які просто згнили і гниють в полях Донбасу, і зараз просто от цей некомплект показує про те, що немає в'язнів, немає асоціальних елементів, які обирають між посидіти 5 років в теплій відносно в'язниці на казенному харчуванні і за 5 днів згнити на морозі в окопах. Далі вони запустили, вони були змушені для того, щоб якось тримати свій авторитет, щоб не визнати в принципі свою поразку, вони були змушені якось підтримувати цей наступ, почали тиснути. Те, що я казав десь місяць назад, півтора місяці назад, перший етап битви за Бахмут українська армія виграла. На другий етап вони задіяли, пішли з півночі і з півдня, вони задіяли регулярні частини, найбільш підготовлені, в кавичках я поясню чому, тому що пішли із півдня і з півночі намагатися оточити Бахмут. Стратегічна мета була взяти під контроль трасу Костянтинівка, Бахмут, Бахмут-Слов'янськ. Зараз просування як тиждень в напрямку траси Костянтинівка, Бахмут зупинено. Більше того, ворог відкинутий від деяких позицій. Дуже напружена ситуація, що на околицях самого міста, тому що вони пробують як в саме місто заходити, в приватних секторах тощо. Але кожна вулиця міста – це є фортеця. Так, в принципі, і наші побратими зі Збройних сил України, 3-я бригада, 24-та бригада, я не хочу там... Зокрема, казати для того, що все ж таки це публічний ефір, але менше з тим, хлопці-герої зупинили це просування, в тому числі і 4-та бригада Національної гвардії. Тобто ворог не просувається, не може далі просунутися, виконати стратегічну мету. Які сили вони для цього залучили? Десантуру, частини десантників, які були розгромлені під Херсоном, під Харковом, під Ірпенем, в тому числі, в Северодонецьку, в Рубіжному, тобто найбільш такі підготовлені частини. Вони були теж частково зараз розгромлені і під Бахмутом. Ці частини поповнили новомобілізованими, оцими 300 тисяч, 500 тисяч мобілізованими восени, навчили їх марширувати ідеально. От чесно. От їх навчали марширувати для того, щоб привчати дисципліні. Чому ще їх навчили? Воювати по уставу, спеціально кажу, по уставу часів війни в Афганістані або часів в окупаційної війни в Чечні. От по принципу, такому принципу вони воювали в касках часів, в металевих касках з якимось тяжким бронежилетом, дійсно були забезпечені бронетехнікою зі складів глибокого зберігання, тобто вони відремонтували, треба надати, скажімо так, правду казати, що бронетехніка була відремонтована, вона там їздила, вона стріляла, але це видно було, що не нова техніка, це техніка 80-х, там максимум 70-х, 90-х років зі складів глибокого зберігання. Цю техніку ми активно знищували склади зберігання, і ці частини десантури були відтягнуті на перезлагодження, на відновлення, тому що понесли величезні втрати. Дуже великі втрати вони насправді понесли. Зокрема, тільки батальйон «Свобода» мінімум щодня знищував 10, 15, 20, було так, що і 40 ворогів за день. На нашому напрямку декілька, найближчі тиждень було певне затишшя, але ми відмічаємо, що зараз приїхали якісь звичайні піхотні частини, які, знову ж таки, вчиняють ті самі, на щастя,
не хотів би далі розказувати. Роблять те, що і всі робили, скажімо так, і несуть величезні втрати. Ну, пробують зараз іти штурмувати, отримують добрячого Прочухана, і, в принципі, така сама ситуація по всій лінії розмежування під Бахмутом відбувається, хоча, ну, треба сказати, що дуже багато цього живого м'яса, і от той самий приклад, до речі, як ми бачили, як танковими колонами вони намагалися прощупати слабкі місця української оборони під Вугледаром, 155-та знищена морська ця дивізія чи бригада морської піхоти понесла втрати, там тільки чисто знищено декілька танкових рот, там механізованих рот, просто вкатано артилерію і, ну, героями, солдатами просто, ну, от ця бригада майже повністю припинила існування, була розбита, і зараз теж її змушені так чи інакше будуть відводити на відновлення. Про що це говорить? Для того, щоб підтримати бункерне дід своє его, щоб всі кажуть, всі сміються, він каже, він так злиться. Ні, я не смішний, я не отримував поразки, я зараз вам покажу, я покажу. І змушує просто вкидати в топку війни, в топку штурму Бахмута. Ті частини, які мали йти в авангарді, які мали йти на вістрі атаки оцього весняного наступу. Тобто можна вже констатувати, що на сході Донецької області цей весняний наступ, розпіарений, наляканий, заляканий всіма погрозами, він розпочався для ворога невдачею. Це не значить, що ворога не можна недооцінювати. У них дуже багато цього м'яса, вони цим м'ясом будуть закидувати, вони будуть все масовіше атаки робити. Можливо, навіть десь нам доведеться динамічно чи відступати, чи навпаки, можливо, просуватися. Це дуже динамічна оборона, мета якої – зберегти максимальну кількість життів українських героїв і нанести максимальної шкоди ворога. І коли питають, там кажуть, от зараз, там, наприклад, на вас наступає там бригада, буде наступати 10 бригад. Так я скажу, от зараз наша одна міна, яка падає, вона вбиває одного, там, двох, трьох, там, 10 ворогів, а буде вбивати там 10, 15, 20, 30, відповідно, ну, тобто, пропорції. Тобто, вони будуть іти групами 8 людей, чи вони будуть іти групами 80 людей, це прямо пропорційно буде відображатись їхні втрати. Як вони готові йти на втрати? Ми маємо розуміти, що 140 чи там 120 мільйонів цих зазомбованих з новітнього цього нацистського рейху, ми маємо бути готовими до того, що нам треба знищувати їх швидше, ніж вони поставляють нове м'ясо на це горнило війни. Тому кожному готуватися. Ютуб, Фейсбук, Вікіпедія, різні сайти, вивчати новітню зброю. Це війна технологій. Чим більше ми знаємо, чим більше ми навчені, чим точніша наша артилерія, чим точніші наші коптери, чим точніше наше озброєння, тим менше наші втрати і тим більше втрати ворога. Нам зараз дають все, тобто у нас є унікальний шанс, навіть не шанс, а ми маємо і є і унікально забезпечені новітніми військовими технологіями для того, щоб українська нація і український народ ніс мінімальні втрати і завдавав максимальних втрат ворогу. І от, власне, ця перемога буде, от, ну, я якби не хочу бути як там один пан 2-3 тижні, якісь казати там там якісь прогнози казати, але логіка така. Моральний дух української армії на висоті, коли ми бачимо, як горить, палає техніка ворожа, що звичайні стрільці в окопах, що ті офіцери, які керують боєм, що ті офіцери, які з забезпеченням, що артилеристи, всі хочуть знищувати ворога, всі стоять, всі гризуть ворога на своєму рівні. Давайте нам єдине більше боєприпасів. І чим більше боєприпасів, чим більше навичок, чим більше навчених людей, чим більше озброєння, тим швидше, скажімо так, це все закінчиться. Володимире, вибачте, буду звертатись до інформації. Я зазвичай довіряю військовим. Ми нашою редакцією майже щодня спілкуємося з військовими саме на цьому напрямку. І зрозуміло, що те, що хлопці розповідають, ваші побратими, зокрема, це все дуже надихає. Але паралельно з цим з'являється інформація, в тому числі від поважних видань, наприклад, які пишуть про те, що Бахмут чи то в напівоточенні,
чи то орки просуваються, чи то їхня динаміка є успішною, там більш успішною і так далі, тому подібне. Я розумію, наскільки хлопцям, які там, неприємно це читати, слухати і так далі. І мені зазвичай говорять військові, що не читайте, не слухайте. Але ми журналісти, ми, ну, це наша робота. Тому я звертаюся до вас з такими запитаннями, щоб наші глядачі, в тому числі від військових, почули, що там насправді відбувається. Сьогодні прочитав, наприклад, що питання окупації там Бахмута, це там питання взяття, да, окупації Бахмута, це там питання днів, а не тижнів, наприклад. Що ви відповіли таким журналістам? Ну, чесно кажучи, не бачу ніяких передумов, те, що мені відомо по лінії розмежування. Насправді, мені там вже, я знаю там новини з нашого підрозділу, те, де наші там солдати знаходяться, достеменно знаю. Тобто в мене там, не знаю, я не можу особисто піти перевірити лінію розмежування, та й, в принципі, якби міг, я б, ну, в ефірі це, цього б не називав. Я розумію. В першу чергу хотів би закликати довіряти Генеральному штабу, його офіційним заявам. Це перше. Дуже важливо інформаційну цю от лінію, для того, щоб так само тисячі солдат мають там доступ до засобів масової інформації. І не сіяти там передчасну чи в будь-якому випадку паніку. Тобто кожен солдат, кожен офіцер, кожен сержант на своєму рівні, отримавши навіть весь спектр інформації, має все одно виконувати ту свою задачу, ту свою роботу для того, щоб цей організм працював. Це раз. Два, дійсно, ситуація дуже динамічна. Дійсно, ворог в деяких моментах просувається. Ми бачимо це, знову ж таки, в офіційних заявах. Це дуже динамічна ситуація, дуже динамічна війна. Бахмут ніхто не збирається здавати. Це от, ну, знак оклику. Просування ворога по трасі певним чином зупинено. Да, він намагається на трасу, скажімо так, Костянтинівка-Бахмут зупинено. Він намагається просуватися наліво, направо, там десь все шукає слабкі місця. Дійсно, це є проблема. Але не забуваємо, що для ворога є найбільша проблема – ті втрати, які він несе. От оцей от коефіцієнт втрат ворога по відношенню до наших втрат, він має ще більше зростати. І, ну, скажімо так, ті території, які все ж таки ворог просувається, це випалена земля. От Солідар, зокрема, поніс величезні втрати після боїв за Солідар. В принципі, багато хто констатував, що оця от кампанія повара Путіна, зеків, була знищена, виведена. В принципі, вже сьогодні прилунали заяви, що вони припинили набір. Просто це означає, що вона просто утилізована. Залишки їх утилізовують взагалі без ніяких прав, тому що ніхто їм не хоче надавати ніяку амністію, випускати на волю. Ну, просто нікому не потрібні, просто замість того, щоб поставити біля стінки, розстріляти, хай краще відправимо живим м'ясом на українські кулемети, українську артилерію. І в тому числі якісь там структури озброєння просто повертають в штат Міністерство вбивств Російської Федерації. От у цей момент коефіцієнт втрат ворога маємо збільшувати. І ще раз, вони зараз змушені розгорнути регулярні порядки рівня бригади, корпус, армія. Деякі частини вводять, деякі частини виводять на відновлення. Тобто вони з такої легкої прогулки, як вони заявляли приватною компанією, захопити місто, населення якого близько там 100 тисяч до війни, перетворили це на битву рівня, там, не знаю, як в Радянському Союзі, там цілі армії задіювали. Ледве не фронтах, ну, тобто цілі армії задіювали. Це там взяття там того чи іншого, ну, щоб ви розуміли рівень абсурду. Тобто вони змушені повишати ставки. В цих умовах наша задача – берегти кожного українського солдата і виснажувати армію окупанта. Тобто це дуже динамічна оборона. І нам можуть нав'язати, щоб ми теж задіювали всі свої резерви, теж от, ну, задіювати, знаєте, таку, як два барани зіткнулися на одній. Ні, ця історія не про нас. Наша історія – це максимально от силу цього барана використати проти нього ж. Дивився сьогодні репортаж BBC, коли готувався до ефіру, і, ну, насправді це жахіття те, що я побачив, тому що ви згадали місто, там до 100 тисяч людей, 70 тисяч, принаймні так пишуть журналісти, говорять журналісти BBC, розквітле місто, класне місто, красиве, гарне місто і світлини в порівнянні, те, що зараз відбувається.
жахіття просто пишуть про те, що ну фактично снаряди пролітають вже через стіни, тому що там ну вже і стін фактично немає. Все місто повністю зруйноване. Є там хтось, але все одно залишаються якісь сім'ї, залишаються жити. Це не до вас запитання, але зрештою, чим керуються ці люди, які, от попри те, що щомиті, щохвилини, щосекунди стріляють, все одно хтось там залишається. Мені складно там трактувати, мені не доводиться до того, щоб сильно спілкуватися. Наша задача української армії – оберігати мир і спокій кожного громадянина, і наскільки це можливо. І ну, з приводу того, як руйнують місто, це одне з найбільш патріотичних міст. Можливо, йому мстять за те, що він став в 2014 році для багатьох хлопців, які в зоні АТО захищали Україну ще під час дії так званої АТО. Насправді це була просто війна, тільки в меншому масштабі. І можливо, це помста цього патріотичному гарному місту, старовинному місту, одному з історичних центрів Донбасу. Можливо, це... Ну, щодо життя місцевих, ще місяць назад я знаю, що там десь на околицях працювали там чи магазини, чи ринки, чи якісь там ну, полупідвальні там магазини на околицях тощо. Ну, тобто кожен обирає свій шлях, і я не хотів би там сильно засуджувати чи вдаватися в цю політику з приводу місцевих мешканців. Є як є. Тобто воно триває, як і триває, і, на жаль, що ці люди стали заручниками цих подій. Дуже серце боляче, я сам архітектор, дивитися, як руйнується те, що... Я знаю, скільки треба праці, щоб збудувати одну будівлю, і серце болить, як бачу, як руйнуються міста. Володю, спасибі вам величезне, будь ласка, бережіть себе, і хлопцям вітання обов'язково передавайте. До зв'язку, бережіть себе. Дякую вам, Володя.